6 грудня на календарі традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва, тож про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Виграв суд. Подвійна перемога. Соціально незахищені, нелегальна праця. День Збройних сил України – свято силовиків. Опалювальна система – потрібні роботи. Проти насильства – акція «Бузкова стрічка». Ближче до природи – допомога птахам. Через ненадходження на Закарпаття стабілізаційної дотації в ряді районів області виникла заборгованість по зарплатах перед працівниками соціально-культурної сфери. Голова ОДА направив з цього приводу урядову телеграму прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Через відсутність коштів у місцевих бюджетах Воловецького, Міжгірського та Хуйського районів працівники бюджетних установ не отримують заробітну плату вже 3 місяці. Бергівського, Виноградівського, Тячівського – 2 місяці, йдеться в телеграмі. Заробітну плату не отримує переважно низькооплачувана категорія працівників загальноосвітних навчальних закладів, господарський та учбово-допоміжний персонал. Передбачена у листопаді стабілізаційна дотація та медична субвенція у загальній сумі 79,5 мільйонів гривень розподілені між місцевими бюджетами, включно для забезпечення виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ. Однак станом на 5 грудня кошти в область так і не надійшли. Зазначена ситуація призвела до соціальної напруги серед працівників закладів бюджетної сфери та попереджень про страйки і блокування міжнародної траси. У місцевих бюджетах ресурси вичерпані, і вирішити питання без надходжень з державного бюджету немає можливості, йдеться в тексті телеграми. Антидержавну діяльність Саакашвілі в Україні допустила діюча влада, про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик підкреслив, бездіяльність влади дискредитує Україну у всьому світі. Я хочу процитувати ще одного великого гетьмана Івана Мазепу. Усе гине там, де володар не готовий кожної хвилини захищати свою країну. Як лев, як вовк, як собака. Проблеми Саакашвілі, про які зараз насправді, це не проблеми Саакашвілі, це проблеми України. Це проблеми кожного українця, тому що там, де хаос, там, де беззаконня, там, де безвладдя, це демонстрація для всього світу відсутності країни, відсутності держави. Це приниження нашої країни. Звідки виникли ці проблеми? Хто привів сюди цю торпеду Саакашвілі? Влада. Хто дав їм незаконно паспорт замість того, щоб дати добровольцям? Влада. Хто допомагав Саакашвілі боротися проти опонентів влади і президента? Влада. А сьогодні, коли вони не поділили між собою, у них країна в заручниках. Тому я вітаю зусилля правоохоронних органів на розкриття цієї кремлівської консерви. Наша команда одразу, з самого початку, коли він прийшов сюди в Україну, ми сказали, треба не іноземців приводити до України, а треба власним українцям давати можливість реалізувати себе в рідній країні, а не шукати рятівників і пророків за кордонами. Олег Ляшко також різко розкритикував спільників Саакашвілі в парламенті, які замість того, аби об'єднати свої зусилля, проти російської агресії, розвалюють країну зсередини. Я зараз хочу звернутися до політиків. До Тимошенко, яка підтримала прорив у Саакашвілі кордону, до колеги шановного Березюка, до інших. Скажіть, будь ласка, дорогі колеги, я сподіваюся, на відміну від Саакашвілі, ви історію України знаєте. Що 100 років тому зубила країна? Через чвари. Яка влада варта того, щоб порушувати український кордон? Чим відрізняються загарбники Саакашвілі від тих загарбників, які на Донбасі захоплювали український кордон? Яка влада варта того, щоб розвалити країну зсередини? Що вас пов'язує із Курченком? Що вас пов'язує із Саакашвілі? Що вас пов'язує з Кремлем? Я вам скажу, що вас пов'язує. Ви говорите за людей, ви не говоріть за людей, бо ви говорите неправду. Ви боретесь за владу. І для вас люди – це витратний матеріал у боротьбі за владу. Для вас Україна – витратний матеріал. Вам байдуже Україна. Для вас на першому плані власні політичні інтереси. Я хочу сказати українцям. Не вірте тим, хто говорить, як дбає про народ. У них на першому плані власні інтереси, а не ви, шановні українці. Нещодавно у ефірі М-студіо виходив сюжет, у якому наші журналісти розповідали, що в Мукачеві, згідно рішення виконкому, приберуть 25 рекламних бордів. Більшість підприємців з таким рішенням чиновників не погоджуються. Кажуть, що розміщенням вивісок, які знаходяться на фасаді, жодних правил не порушують. Підприємці наголосили, на їх думку, списки демонтажу реклами формують вибірково.
Оскільки окремі дії органів міської влади підприємці розцінюють як тиск проти них, то редакція М-студіо звернулася до міської влади із запитом, у якому просила дати публічне пояснення щодо норм та правил розміщення зовнішньої реклами в місті Мукачево. Перелік підприємців, з якими укладені договори про тимчасове розміщення рекламних площ, а також копію договору про розміщення реклами на трьохсторонньому білборді, розташованому в центрі кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Данила Галицького та Росвигівська. Наразі на адресу М-студії надійшла відповідь від міської влади, у якій йдеться про те, щоб отримати всю вище зазначену інформацію. Цитую, інформація ця розміщена на аркушах обсягом 367 сторінок. А якщо обсяг запитуваної інформації складає більше як 10 сторінок, то запитувач повинен відшкодувати витрати. Тож для того, аби донести до глядачів інформацію, хто і як повинен розміщувати рекламу у Мукачеві, редакція М-студії вже оплатила рахунок від міської ради на суму 2337 гривень 60 копійок. Далі будемо чекати відповідь на запит, про що обов'язково повідомимо. Ну а щодо трьохстороннього білборду, розташованому в центрі кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Данила Галицького та Росвигівська, у міській раді нам відповіли, цитую, в управлінні міського господарства інформація щодо власника рекламної конструкції на перехресті Данила Галицького та Росвигівської відсутня, адже жодних заяв щодо її розміщення не надходило. Працівниками муніципальної поліції 10 листопада складено припис щодо незаконно розміщеного білборду. Щоправда, на чиє ім'я склали припис, так і залишається таємницею. Ну і навряд чи в Мукачеві можна без відома керівників міста встановлювати подібні рекламні конструкції. Тому наскільки правдивою є відповідь чиновників, судити вам. Подвійна перемога. Скандальну справу за участі підприємця та мукачівських муніципалів розглянули у Львівському апеляційному суді. Нагадаємо, два місяці тому Феміда стала на сторону бізнесмена, якого муніципальна поліція хотіла оштрафувати на 830 гривень за нібито незаконну рекламу на магазині. Все ж виконком вирішив оскаржити рішення Мукачівського міськрайонного суду. У Львові на засіданні були і наші журналісти, які розкажуть більше. Неодноразово ми розповідали про історію мукачівського підприємця Івана Ленділа, якого працівники ще тоді муніципальної поліції звинуватили у незаконному розміщенні реклами на магазині і в порушенні правил благоустрою міста. Невдовзі чоловік подав позов проти виконкому до Мукачівського міськрайонного суду і виграв його. Все ж міська влада вирішила оскаржити рішення суду першої інстанції і подала на апеляцію. У Львівському апеляційному адміністративному суді муніципальну міліцію захищала тільки головний спеціаліст юридичного відділу міськвиконкому Іванна Савицька. Суд першої інстанції, розглядаючи справу, він, на нашу думку, зробив неправильну правову оцінку діям, які були вчинені фізичною особою підприємцем Іваном Петровичем Ленділом. В апеляційному суді це питання розглядали недовго. Заслухавши сторони, відтак обговоривши наслідки розгляду справи, колегія суддів постановила наступне. Апеляційну скаргу виконавчого комітету Мукачівської міської ради залишити без задоволення. А постанова Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 6.10.17 року без змін. За словами Володимира Міхаліна, другого рішення згідно із законом про правила благоустрою, а не правилами, і не могло бути. Адже сьогодні Мукачівська муніципальна міліція не вповноважена складати протоколи, а адмінкомісія відтак накладати штрафи. Суддя задал мне вопрос, а кто же имеет право составить протокол? Я ему ответил, что на протоколы по рекламе имеет право составлять Держпожифинспекция. И рассматривать протоколы, накладывать штрафы тоже она. То есть наш выконком не имеет, или муниципальная милиция не имеет права ни составлять протоколы по рекламе, ни налагать по них взыскание. Кроме того, я сегодня уже в заседании апелляционного суда сказал, что вообще вся муниципальная милиция, все работники муниципальной милиции не имеют права составлять протоколов. Нагадаємо, підприємця Івана Ленділа муніципальна міліція хотіла оштрафувати на 830 гривень за нібито незаконне розміщення реклами на магазині. І здавалося б, легше сплатити штраф та забути про цю справу, а не відстоювати свої права, як пан Іван, протягом 8 місяців. Але підприємець радить усім не здаватися. Тут діло не в сумі, тут діло в принципі і в законі. Тут має бути... Вже нарешті наша влада має зрозуміти, що підприємці – це не лише ті люди, які наповнюють бюджет, а які добиваються, щоб влада ставилася до нас із повагою, так як ми є наповнювачі того бюджету, а влада – лише наймані наші працівники. Влада є згідно Конституції, є народ. Не сидіть, не складайте руки, позивайтеся до суду. Суд є, бачите, як перша інстанція, так і апеляційний нас підтримали. Так що прошу наслідувати мій приклад.
Ймовірно, у цій скандальній справі за участі підприємця та муніципалів можна поставити крапку. Все ж, ймовірно, справа дійде і до касаційного суду. Але підприємці кажуть, правда є на цьому світі. На Закарпатті понад півмільйона осіб працездатного населення і лише майже 200 тисяч працюючі. Ще понад 50 тисяч підприємці, тож нелегальна праця залишається вкрай актуальною. Варто нагадати, без офіційного трудового договору робітник соціально не захищений. У майбутньому він ризикує пенсією, а у разі нещасного випадку не отримає фінансову компенсацію. Держпраця для попередження нелегальної зайнятості проводить профілактичні заходи. Тему продовжить Тетяна Легеза. Тільки за поточний рік в Закарпатті Держпраці області фіксує 42 випадки травмувань на виробництві. 8 з них смертельні. Один з останніх трапився у листопаді на будівництві. Ще за 10 нещасними випадками Держпраця проводить спеціальні розслідування. Основними причинами таких випадків – це є дорожньо-транспортні пригоди, це є порушення вимог законодавства про охорону праці, порушення вимог правил безпеки. І також ми маємо один випадок – це залучення працівника по цивільно-правовій угоді без укладання трудового договору. Останній пункт найбільш невигідний для працівників. Без офіційного договору в разі нещасного випадку ні сам працівник, ні його рідні не зможуть отримати компенсації за втрату працездатності. Щоб попередити нелегальну зайнятість, Держпраця за рік провела 300 профілактичних перевірок. У ході виявили 8 порушень. Видали приписів на понад 800 тисяч гривень. Усі скеровані до суду, але от біда. Довести провину роботодавця не виходить. Держпраця програє всі суди. Самі робітники, виявляються, не зацікавлені офіційно працювати. Працівник сам має бути зацікавлений у легальному працевлаштуванні, працівник має бути зацікавлений у сумі, яку він отримує в заробітній платі легальній, не частину офіційно 3200, що передбачено законодавством, а все інше в конверті, а саме у всій нарахованій зарплаті сума пенсії буде залежати якраз від кількості, від суми заробітку і від страхового стажу. Найбільше робочих рук без офіційного працевлаштування фіксують на будівництві, у галузях торгівлі та туризму, а також в готельному бізнесі. При цьому Держпраця нагадує, без трудового договору працівники соціально не захищені. А роботодавці ризикують сплатити штраф за одну нелегально працевлаштовану особу майже 100 тисяч гривень. Підвищення мінімальної заробітної плати до 4100 гривень за наявності економічних ресурсів може відбутися до третього кварталу 2018 року. Про це перед засіданням уряду заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Розрахунки показують, що з урахуванням індексу інфляції, інфляційних процесів у 2017 році та прогнозів на 2018, прожитковий мінімум повинен бути в Україні 4023 гривні. Тому пропозиція президента зі встановлення мінімальної заробітної плати у розмірі 4100 гривень – це прорахований розмір мінімальної заробітної плати, який відповідно до законодавства повинен бути в Україні в 2018 році. Персоналу Мукачівського прикордонного загону представили нового начальника. Згідно з наказом голови Державної прикордонної служби України, Мукачівський прикордонний загін очолив полковник Шварцман Павло Георгійович. У 2000 році він закінчив Національну академію прикордонних військ України. Офіцерську кар'єру розпочав у Сімферопольському прикордонному загоні. Перед призначенням на посаду начальника Мукачівського прикордонного загону проходив службу у штабі Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Вони сильні, мужні та безстрашні. Мова йде про українських військовиків. Щороку 6 грудня в нашій державі святкують День Збройних сил України, однак самі військові вважають це свято не тільки їх, а й всього народу України. Вони віддані присязі, готові заради батьківщини пожертвувати найціннішим своїм життям. А також саме вони зараз стримують ворога на східному кордоні. Мова про військовиків. Але сьогодні у них свято – 26-та річниця Дня Збройних сил України. Збройних сил 89-го року. Збройних сил України з 93-го. Зізнаються, попри руїну в армії ще декілька років тому змогли її відновити і зараз пишаються своєю роботою. Тому і святкують урочисто. Буде нагороджено указом президента орденом за мужність. Також сьогодні буде святковий концерт і показ відеофільму Дебальцево. Це наших військових 128-ї бригади, які виконували бойові завдання по захисту суверенітету від загарбників
в Луганській та Донецькій області. Війна довела необхідність міцної та боєздатної армії. В таких умовах особовий склад набуває неабиякого досвіду. І зараз, за міжнародними оцінками, українська армія – одна з найкращих у Європі. При цьому військовики вважають, що 6 грудня – це свято не тільки їх, а й всього народу України. Хтось служив, хтось служить, хтось буде служити. А особливо ті, що вже пройшли горнило війни, для них це свято. Бо я так сподіваюся, що кожна українська родина на сьогоднішній день з вдячністю і надією дивиться на Збройні Сили України, бо це насправді гарант незалежності. Наразі комплектування особового складу здійснюється за призовом та контрактом. Зі строковиками з добором армійців проблем немає, а от контрактників хочеться більше, каже Петро Марко. Адже є чимало переваг військової служби. Грошове забезпечення. На сьогоднішній день це 7,5 тисяч мінімально по першому контракту. Якщо в зоні АТО, то це плюс 4,5 тисячі. А якщо хтось на лінії зіткнення, то плюс 10 тисяч. Медичне забезпечення, це гарантована відпустка, це після другого контракту безкоштовне навчання вищих військових чи цивільних навчальних закладах. Це врешті-решт статус учасника бойових дій з усіма пільгами. Нині, окрім урочистостей з нагоди свята, військовики влаштували виставку. Представляють і зброю, і військове харчування, і амуніцію. При цьому військовик чи не перший сподівається, що найближчим часом свята будемо відзначати за мирних умов. Верховна Рада ухвалила закон проти домашнього насильства. За проголосували 241 народний депутат. Законопроект впроваджує комплексний підхід у боротьбі з домашнім насильством. Під термін «домашній» підпадають усі акти фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, вчинені між колишнім чи теперішнім подружжям, чи людьми, які разом живуть або проживали. Економічне насильство включає умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати, навчатися, примушування до праці. Законопроект передбачає створення єдиного державного реєстру випадків домашнього насильства, створення програм для постраждалих і їхніх кривдників. Це також дозволить надавати комплексну та своєчасну допомогу постраждалим, координувати відповідні служби, контролювати розслідування фактів домашнього насильства та застосування до кривдників спецзаходів, притягнення їх до відповідальності. До правоохоронців лише за рік звернулося понад 1000 потерпілих зі скаргами щодо насильства в родинах, 19 з яких скоєні проти дітей. Фахівці кажуть, нині ситуація сімейних конфліктів актуальна як ніколи. Для кращого інформування населення, куди звертатися у випадках насилля, в Ужгороді провели акцію «Вузькова стрічка», тож більше інформації дивіться у сюжеті. Україна – це світ без насильства. Проблема насилля в сім'ї нині актуальна, як ніколи. Тетяна Мачебелі каже, за останні 4 роки нараховують до 500 постраждалих жінок від насильства, які звернулися до їх організації за допомогою. За поточний рік ведуть 5 таких сімей. Але й ця цифра куди більша. 50% із усіх постраждалих замовчують про цю проблему. Бояться осуду, кажуть експерти. Більше того, діти стають заручниками батьківських конфліктів. Жінка, в неї 4 дітей, сім'ї практично вигнали з дітьми, чоловік вживає наркотики. І необхідно було їй, по-перше, надати притулок, надати перші базові, задовільнити її потреби, далі психологічна допомога, пошук вже роботи іде і вже надалі вже йде допомога дітям. Діти стають дуже часто заручниками, тому що, наприклад, якщо доросла людина може спокійно звернутися з допомогою, якщо їй вона необхідна, діти дуже часто не знають, куди звертатися, до кого йти і куди дзвонити. Одна з причин, чому жінки терплять побої та психологічне чи економічне насильство – це нікуди податись. А тим паче з дитиною. Наразі в Закарпатті діє обласний реабілітаційний центр, де є психологи та фахівці, які допоможуть не тільки пережити конфлікт у сім'ї, а й знайти роботу в разі потреби. У планах відкриття ще одного. В залежності від потреб людини, при потребі ми забезпечуємо їх тимчасовим проживанням. Максимальний срок тимчасового проживання складає до 90 діб. Також у нас є денний стаціонар, де жінки, в залежності від їхніх потреб, потрапляють і отримують консультації в денному стаціонарі. Також наш центр надає консультації по телефону. Спільно з міністерством є питання і можливість, можливо, в наступному році
відкриття притулку для осіб, які постраждали від насильства різного характеру. Ну, все залежатиме, звичайно, від фінансування, від перспектив, але, наскільки відомо мені, по Україні такі вже притулки відкриваються за підтримки Міністерства соціальної політики. Однак проблема насильства стосується не лише дорослих жінок, а й школярок. Зі слів Валентини Метровці, шкільні психологи неодноразово піднімали це питання. Тому для кращої обізнаності жінок різного віку нині проводять акцію «Бузкова стрічка», щоб не тільки уникнути насилля, а й припинити його. Таких випадків у мене не було, але психологів шкільних точно вони були, вони бачили цих дітей, цих дівчат. Зростає соціальна напруженість населення в цілому, особливо погіршується ситуація в сільських районах, хоча і в місті Ужгороді досить таки багато людей стоять на постійному обліку. В акції беруть участь і правоохоронці. До них за останній рік звернулися понад 1000 потерпілих зі скаргами про насильство в сім'ї, 19 з яких скоєні проти дітей. Тому варто пам'ятати, що вища міра покарання за фізичне насильство – декілька років позбавлення волі. Що нанесення тілесних ушкоджень – це вже є насильство в сім'ї кримінального характеру, де можна бути навіть позбавлення волі. А в такому степені, якщо це становило якийсь незначний суспільний резонанс, і не є тяжкі тілесні ушкодження, або їх взагалі немає, тому складається адміністративний протокол по 173 значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виноситься попередження офіційне про неприпустимість вчинення насильства в сім'ї. Якщо особа скоює повторні злочини, виноситься захисний припис. Але знову ж таки, щоб покарати винного, про проблему потрібно говорити, а не терпіти та замовчувати. 10 суток землі в місті Ужгород група невідомих осіб приватизувала шляхом підроблення підпису колишнього міського голови. Вартість ділянки складає 641 тисячу гривень. Як повідомили в обласній прокуратурі Закарпаття, махінації зловмисники чинили за каденції Віктора Погорєлова. Після підробки офіційних документів аноніми швидко перепродали землю на підставних осіб. Наразі особи злочину встановлюються, а землю прокуратура намагається повернути до державної власності. Справа у нас розслідується за статтею 358, це підробка офіційних документів та їх використання. І коли вже буде встановлена або особи, які безпосередньо це вчинили, ми вже тоді повідомимо, і коли буде оголошено їм про підозру. Наразі вже відкрито в Ужгородському міськрайонному суді судове провадження стосовно витребування цієї земельної ділянки. Зловмисникам за скоєне загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Натомість міська рада поки ситуацію не коментує, спираючись на те, що триває слідство. Уряд посилив боротьбу з рейдерами. Кабінет міністрів ухвалив низку постанов, що посилюють заходи з боротьби з рейдерством у земельній сфері. Відповідне рішення члени уряду підтримали на засіданні у середу. За словами міністра юстиції Павла Петренко, ця низка постанов врегульовує питання і прибирає шпарини для маніпуляцій під час реєстрації прав на земельну ділянку. За його словами, це реальні рішення, які позбавлять можливості підприємців-шахраїв і нечистих на руку реєстраторів робити подвійні реєстрації прав на земельні ділянки та паї. На Закарпатті розшукують водія сірої «Шкоди» на іноземних номерах, що збив чоловіка насмерть. Вчора ввечері поліцейські отримали повідомлення від мешканця села Оноківці про те, що на об'їзній дорозі в Ужгороді поблизу одного з місцевих ресторанів сталася дорожня транспортна пригода. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як встановили поліцейські, водій автомобіля скоїв наїзд на 59-річного чоловіка. Внаслідок отриманих травм пішохід помер. Винуватець аварії зник з місця автопригоди. У скоєнні ДТП підозрюється власник автомобіля «Шкода» сірого кольору на іноземній реєстрації. Усі, хто став свідками ДТП або кому відома будь-яка інформація щодо смертельної аварії, в поліції просять повідомити на номер 102. На програму теплих кредитів для ОСББ передбачено 190 мільйонів гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. Фінансування фонду енергоефективності у наступному році, програми якого спрямовані на ОСББ, передбачене у розмірі 1,6 мільярда гривень. Крім цього, на фінансування держпрограми з енергоефективності у проєкті держбюджету передбачено 400 мільйонів гривень, з яких для ОСББ понад 190 мільйонів, зазначив Геннадій Зубко. Віце-прем'єр закликав ОСББ активніше готувати проекти з енергоефективності.
У селі Вишувати, що на Тячівщині, капітально ремонтують опалювальну систему у місцевому дитсадку. Новий котел тут встановили за кошти з місцевої скарбниці дещо раніше, а от на нові труби та батареї коштів не вистачило. Продовжити роботи змогли завдяки субвенції, яку отримали від держави за сприяння народного депутата Василя Патьовки. Садочок у гірському селі Вишуватий на Тячівщині почав працювати з 1990 року. Саме стільки ж його не ремонтували. Зрозуміло, що опалювальна система закладу теж потребує відновлення. Труби проіржавіли в деяких місцях, і система прийшла повністю в непридатність. Це створює нам досить великі проблеми, тому що ми не дотримуємося температурного режиму, який би мав бути у даній установі. У садочку 77 дітей – це вихованці різновікової групи та шестирічки. Хоча у закладі можна розмістити більше дітлахів, навіть і бажаючи записані у чергу, та поки не відремонтують опалювальну систему, нову групу не відкривають. За кошти Тернівської сільської ради, до якої відноситься село Вишуватий, встановили новий котел. Вдалося поставити за цей період газову котельню за кошти сільського бюджету, підведено газ. У зв'язку з тим, що газифіковано Вишуватий. Ну і назріла нагальна потреба заміни системи опалення, так як та, яка раніше була, вийшла повністю з ладу. На заміну старих труб та батарей коштів у сільській скарбничці не вистачило. Минулого року подали документи на участь у конкурсі, та проект не пройшов. Звернулися за підтримкою до народного депутата Василя Петьовки. Заступник голови районної ради на даний час Грабер Ігор Іванович, він побачив нашу проблему, звернувся до народного депутата Петьовка Василя Васильовича, який посприяв виділенню коштів, як вже сказав Василь Юрович, для ремонту нашої системи опалення. На заміну опалення були виділені кошти з державного бюджету в сумі 300 тисяч гривень. Кошти вже почали освоювати. Вже тиждень, як у приміщенні садочку, працюють підрядники. Наприкінці тої неділі почали робити демонтаж, завезли матеріал, почали робити демонтаж старих батарей, отоплення старого. Тепер встановлюємо все нове, плануємо за цей тиждень в середині все закінчити. Наступного тижня планують розпочати надвірні роботи. І найближчим часом після тестування запустять нову систему опалення, аби вихованцям садочку було тепло і комфортно. Президент Петро Порошенко підписав закон про запровадження пені за прострочку оплати комунальних послуг. Про це йдеться на офіційному сайті голови держави. Зокрема, визначено перелік житлово-комунальних послуг, порядок оплати за їх надання та застосування соціальних нормативів, зміни та припинення договорів з суб'єктами правовідносин у сфері надання житлово-комунальних послуг. У числі новацій закону – право споживача на зменшення розміру плати за житлово-комунальне господарство в разі їх ненадання, надання в неповному обсязі або погіршення їх якості. При цьому споживач має право не сплачувати за послуги, окрім теплоенергії, в разі, якщо ними не користується в період тимчасової відсутності в приміщенні більше 30 календарних днів. Закон вступає в силу через 6 місяців з дати його оприлюднення. На Воловеччині виявили 32 вибухонебезпечні предмети. Під час проведення спільних заходів ОСБУ Закарпатській області група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення вилучила та знищила 29 мінометних мін калібру 82 мм та 3 гранати F1 часів Другої світової війни. Вибухонебезпечні предмети виявили в районі села Ялове Воловецького району. На Рахівщині шукали жителя Дніпра, що заблукав під час проходження туристичного маршруту. Про це повідомляють у ДСНС в Закарпатській області. 5 грудня близько 15-ї години надійшло повідомлення про те, що поблизу гори Говерла Рахівського району втратив орієнтир та заблукав житель Дніпра 73-го року народження. Вже ввечері його знайшли та доправили до туристичної бази. Тим часом рятувальники попереджають бути обережними під час мандрівок та повідомляти службу про свої наміри вирушати в гори. На Закарпаття курсуватимуть 2 з 11 нових поїздів «Укрзалізниці». Новий графік руху потяги почне діяти з 10 грудня. Так, у новому графіку з'являться такі потяги. Ужгород-Лисичанськ – щоденний. Львів-Чоп – щоденний. В його складі курсує безпересадочний вагон у новому повідомленні «Київ-Відень».
Перечинські лісівники організували рейдові бригади для охорони ялинок від незаконних рубок. З метою забезпечення охорони хвойних насаджень та запобіганню їх незаконному вирубуванню у передноворічний період на підприємстві разом з представниками Національної поліції та громадських організацій створено рейдові бригади для патрулювання лісових масивів. У випадках виявлення фактів незаконних рубок до порушників застосовуються штрафні санкції. Мінімальна оплата лісопорушникам за одну найменшу зрубану новорічну ялинку становить 405 гривень. Привити дітям любов до природи. Працівники обласного управління лісового та мисливського господарства разом з школярами виготовляли годівниці для птахів. Таку акцію лісівники краю проводять вже не вперше, однак цього року годівнички будуть більш яскравими, адже діти розмальовували їх на свій смак. Більше про добру справу – наш наступний матеріал. Вже традиційно Закарпатське управління лісового та мисливського господарства розпочинає виробляти годівнички для птахів, аби допомогти їм легше перенести зиму. Однак цього року кампанія допомоги птахам набула яскравих кольорів в буквальному значенні цього слова. Ідея виникла того року, коли ми ще почали розвішувати годівнички по області, таку розпочали акцію. А потім ми вирішили зробити акцію цього року, щоб залучити дітей шкільного лісництва, наших дітей до творчості, щоб роздати їх по місту Ужгороду. Спочатку ми їх розмальовуємо, кожна школа, а потім роздаємо в дитячі садочки та школи. Кожна годівничка цього року матиме яскравий вигляд завдяки дітям, які на свій смак їх розмальовували. Однак, як розповідають організатори, а також батьки та самі діти, мета акції не тільки в тому, аби весело провести час. Завдяки таким заходам діти краще пізнають природу та намагаються зблизитися з нею. А це головне для майбутнього збереження навколишнього середовища та співіснування в гармонії людини і природи. Акція, надзвичайно, нам сподобалася, тому що спочатку ми саме виготовляли годівнички. Після цього, вже, щоб надати їм естетичного вигляду, ми вирішили їх розмалювати. Але це більше примха для людей, ніж для птахів, тому що це не впливає на думку птахів. Ну, звичайно, це дуже цікаво, дуже долучаються мешканці міста. В основному це дітки, звичайно, тому що їм цікаво розфарбовувати в різні кольори. І хочеться на цій годівничці залишити частинку себе. Я прийшла з внуком, привела ще й подружку, щоб вони розмальовували тут годівничку, тому що я хочу, щоб дітей привчати, як вам сказати, до любові. Якщо вони будуть любити хоча б пташку, хоча б якусь тваринку, робити щось добре, я думаю, що це вже буде добре для тих дітей. Діти повинні рости в любові, з любов'ю і любити когось. Після закінчення роботи кожна дитина отримує свою годівничку і сама вирішує, куди її саме розмістити. Продовж зими діти будуть підгодовувати птахів та дивитися за станом годівнички. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Капітально відремонтують відновлені автошляхи. Екскурсія дендропарком ближче до природи. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.